Сумний стаж вживання наркотиків 40-річного Ігора Буйнози нараховує майже два десятки роки. Говорить, що почав вживати через егоїстичне відчуття жалю до самого себе та непорозуміння в родині. Було кілька спроб позбутися залежності, проте безрезультатні. Почав займатися наркотиками з 2000 року. Периодически там то бросал, то опять возвращался, потому что, ну, говорят, что опиум умеет ждать. Почему? Потому что друг у меня был, и уже был, его уже нету в живых, мой одногодка. И он попробовал, а я ж наркоманы были сами конченые везде. И я ему доказывал, что типа можно попробовать и больше не возвращаться к этому. Ну, а потом... У него наладилась жизнь, а у меня стало хуже. Ну, хотя обратно же этого человека уже нету, и это из-за наркотика. Зараз Ігор перебуває на програмі замісної терапії. Має двох дітей, проте з сім'єю не проживає. І з зрозумілих причин. Я на програмі стою, на метадоновій. Це замінитель наркотика своєго роду. Государство, так сказати, нам дало таку можливість, щоб ми не воровали, і щоб, ну, були в соціумі не изгоями, не цими прыщами на теле, короче, будем так казать. Аналогічним способом стати безпечним для суспільства намагається й інший наркозалежний, для якого наслідки вживання оманливого зілля набагато страшніші. Тому що болезнь заболів, ВІЧ заболів, от це що саме, і здоров'я, дуже здоров'я. Взагалі, туберкульозом заболів, і ВІЧем. В тюрму попав, теж 15 років сидів в тюрмі, за що, не зрозуміло. Воровал, на наркотики надо было деньги, воровал. Приходилось воровать на дозу, что надо искать, ну, что, ломки. Приходилось воровать. А последствия, знаете, милиция, тюрьма. И, сожалею, самое больше, что с родным у меня все не получилось, так и хотелось. Ну, нема доверия, знаете, наркоман, ну, не доверял уже так. Что. Наркозалежні радять ніколи не пробувати наркотики. Все равно, чтобы все начиналось с травки. Чтобы не пробовали ні травку, нічого там. Лучше спортом займаються. Замісна терапія не позбуває залежності, а лише дає можливість принаймні частково повернутися до більш-менш нормального життя. Проте розпрощатися з ними раз і назавжди цілком реально, говорить чоловік, який особисто зіштовхнувся з цим лихом. От говорять люди, бувши наркоманом не буває. Я вважаю, буває. Не знаю ні одного чоловіка, у якого зараз діти, сім'ї, робота і не колються вже доволі довго. Я теж в прошлом був наркозависим, не употребляю наркотики вже більше 10 років. Правда, з всіх моїх знайомих і, ну, друзів, бувших, настоящих, да, бувші наркозависимі всі прийшли одним путем через Бога. Ми отримали ту свободу. Я знаю лечились в клініках, гіпноз, іглоукалування, там, ну, уколи, таблетки, навіть капсули зашивали в живот на опіум, ну, все одно почали колотися. Єдиний путь к свободі від цієї залежності, я вважаю, це Бог. На думку Анатолія, наркозалежність – це не суто фізіологічна, а навіть більше психологічна проблема. Тому зараз активно допомагає тим, хто прагне позбутися залежності. Тож і очолює відповідний благодійний фонд «Шлях до життя» в Олександрії. Зараз проблема наркоманії, на жаль, продовжує бути актуальною. Сейчас наркомания прогрессирует, и смотрю, сейчас появилось сильно много новых видов наркотиков. Появляется чуть ли не каждый месяц, даже по нашему городу, если взять. А самое страшное, что происходит, ну, это мое мнение, что у нас есть аптеки, которые торгуют наркотиками, да, даже на сегодняшний день. Да, если это будет интересно нашей полиции, я могу даже сказать, данные, контакты там. Ребята, ну, підходили, покупали при мені, виносили з аптеки. Проблема наркоманії – це лихо не лише конкретних осіб, їх родин. Це загальносуспільна проблема, на яку ще у 1977 році звернула увагу Генасамблея ООН і ухвалила щорічно відзначати 26 червня як Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом. Саме цього дня до його відзначення разом з благодійниками долучилися міські бібліотекарі. Бібліотекарі сьогодні роздавали бібліографічну продукцію, яку підготувала бібліотека та громадська організація «Шлях до життя». Ось із метою популяризації здорового способу життя і протидії наркоманії.
Також в бібліотеці у нас оформлена книжкову виставку, з якою будь-хто бажаючий може протягом тижня підійти і ознайомитися з інформацією, на якій представлені книги, матеріали, статистичні дані. За даними наркологічного диспансеру, на сьогодні на обліку в закладі перебуває 748 наркозалежних громадян. І це лише офіційна статистика. З них 89 приймають замісну терапію. 31 особа має ВІЛ-позитивний статус, а 51 – уражена гепатитами Б і С. Наркозалежних чоловіків в Олександрії значно більше, ніж жінок. Проте від цієї проблеми реально страждають сотні родин, які опустили руки і облишили надію на порятунок, яка між тим є, і за неї варто боротися.